Добрый вечер, Славутич. Мы продолжаем вас знакомить с директорами коммунальных предприятий нашего города. Сегодня у нас в гостях самый молодой директор коммунального предприятия и по возрасту, да и по стажу работы Андрей Поздняк, управление жилищно-коммунального господарства. Андрей, если можно, тогда начнем прямо с того, что я понимаю, что сложно отчитываться, ну, скажем так, не за свою работу, но тем не менее вы уже месяца два, по-моему, работаете в ЖКХ и знаете, что интересного было сделано у ЖКХ в течение прошлого года? Доброго дня, шановні мешканці Славутича. Так, звичайно, я вже на посаді два місяці на сьогоднішній день. Якраз, ну, про здобутки відповісти мені досить складно, і це, я вважаю, не мої здобутки. Підприємства. Ви про підприємства. Здобутки підприємства, тому, ну, основним здобутком я вважаю те, що наше місто весь рік було з гарячою водою і з опаленням. Без жодних перебоїв, без якихось там надзвичайних ситуацій в тепловому господарстві. Це в першу чергу. Ну, наступним досягненням підприємства, все-таки, я думаю, і таке питання буде, це все-таки, що ж буде з КП ЖКХ, оскільки розпочато справу про провадження банкрутства. І, на мою думку, єдиним можливим варіантом виходу з даної ситуації є затвердження плану санації, оскільки, ну, ліквідація підприємства навіть не розглядається. Існує великий ризик, те, що ми втратимо свої мережі і, тому, і таке інше. Тому якраз з здобутків плавно можна перейти до планів підприємства і саме конкретних завдань, які я для себе вже поставив на цей рік. Якщо зі мною, звичайно, далі будуть співпрацювати. Оскільки затвердження плану санації дозволить нам в першу чергу фінансово стабілізувати роботу підприємства, провести певну реструктуризацію заборгованості, підписати графіки погашення даної заборгованості. І другим, мабуть, воно таке більш болюче питання, це все-таки відокремлення від комунального підприємства непрофільних збиткових видів діяльності, які фінансуються з місцевого бюджету. Протягом 2017-2019 року ці напрямки діяльності, а саме це дорожнє господарство, БРУ, зовнішнє освітлення, нанесли значні збитки комунальному підприємству ЖКХ, оскільки вони не могли бути фінансовані з місцевого бюджету. Тому першочергове завдання – це відокремлення цих збиткових видів діяльності і передачу функцій в безпосередньо новостворені комунальні підприємства, які безпосередньо частково вже займаються даним. Частково передано, не передано лише дороги. Зовнішнє освітлення було передано, дороги залишаються на балансі, вони зараз по договору відповідально зберігання. Це було одно із тих, ну, якби, важелів или якби трудностей, которые якби составляли долги вашого підприємства, із-за которых, собственно, ви і попали в банкрот. Ну, не тільки це, ще є це один із важелів, звичайно. Ну, другим важелем є, ну, у нас недосконала наша тарифна політика. На жаль, так виходить, що тарифи невчасно переглянуті, і це нанесення прямих збитків підприємству. Тому єдиний, я вже повторюсь, можливий варіант – це затвердження плану санації, поступове спроби провести фінансове оздоровлення, реструктуризувати борги, виділити все лишнє і, так сказати, займатися лише специфічним конкретним видом діяльності, а саме теплопостачанням і постачанням електроенергії населення міста. Другим важливим питанням, яке вже сьогодні нагально стоїть, яке необхідно вирішувати, багатьом вже відомо, це складна технічна ситуація з нашою димовою трубою. Тому вона дуже підносила за ці роки, скажімо так, простіше, і потребує технічної реконструкції. Дана реконструкція планувалась провести ще в минулому році, але, на жаль, в зв'язку з затримкою підписання, оскільки ми там замовником виступає обласне управління капітального будівництва, ми на них жодним чином не можемо обсередковано впливати, тому було
затягнуто підписання договору, затягнуто виконання робіт. Ну, скільки я знаю, вони пропонували вам войти в договор буквально в початку зими і не гарантували, що труба буде працювати на зимній період. Так, звичайно. Вони прийшли в вересні вже на виконання робіт, закупили обладнання, але рішення надзвичайної комісії задля унеможливлення, скажімо так, варіанту зриву опалювального сезону відклали ці роботи на цей рік, тому першочергове необхідно провести реконструкцію даної димової труби, щоб ми зайшли в наступний опалювальний сезон без проблем з справною трубою. І коли це планується? Роботу вже почато, скажімо так, оскільки там необхідно демонтувати обладнання телевізійні і інші мобільні антени, планується по закінченню опалювального сезону розпочати виконання даних робіт. Але знов-таки повторюсь, замовником виступає УКС, ми з своєї сторони чим зможемо, будемо впливати і скоріше запускати даний вид робіт. Ну, наступним етапом, який, на мою думку, дещо був недовиконаний, це все-таки робота з нашим населенням, робота з боржниками, робота з втратами, оскільки на сьогоднішній день, ну, не секрет для всіх, що втрати в мережах більше 20%. Це досить складне питання, тому в пріоритетах і по можливості будемо намагатись і надалі виконувати різні види реконструкції, щоб зменшувати наші втрати. Ну і з населенням будемо працювати з боргами. За останній місяць вже подано 30 справ про боржник, до наших боржників, до суду. Досить велика заборгованість населення за опалення, будемо намагатись. Вона зростає чи ні? Зростає. Зростає. На жаль, точніших цифр я вам не можу ще на сьогоднішній день надати, оскільки балансові комісії по підсумкам року будуть проводитись на наступному вже тижні. Там вже буде точно виявлено, і я вже остаточно знайомлюсь з усіма цифрами, і, можливо, в наступному інтерв'ю я вже точно зможу відповісти вам, і наскільки. А 20% потери, це от в порівнянні з іншими містами, це багато чи мало, чи ми в нормі знаходимося? Ну, якщо порівняти, я не знаю, там, з Чернігом, там, з Шепетівкою, там, з Києвом, ну, як, чи якими-то іншими аналогічними з нами містами. Порівнювати втрати з іншими містами, я вважаю, не досить коректним, оскільки там зовсім інші протяжності теплових мереж, зовсім інше теплове навантаження, зовсім інші споживачі. І в багатьох містах, як ми бачимо, ну, більш інтенсивно проходить робота з приводу заміни теплових мереж на попередні ізольовані труби. Оскільки простий підрахунок заміни 1 кілометра теплових мереж дає економію в 500 з лишнім гігакалорій. Ну, проблема ще у нашого міста, мабуть, тому що нам ці труби лежали одновременно. Да, і якщо вони как бы починають, ну, как бы. Насправді так і така ситуація є, тому що всі мережі були покрадені в 80-х роках, і старіння виходить одночасно. Маємо складну ситуацію, зокрема, за вже точно мені відомо, що за 2020 рік було ліквідовано 10 аварійно-відновлених робіт по заміні теплових мереж. Намагаємось класти попередні ізольовані труби, щоб зменшувати втрати. І ще одним важливим пріоритетним завданням на цей рік, можу сказати, це встановлення лічильників гарячої води на багатоквартирні житлові будинки. Оскільки це також дозволить нам виявити наші фактичні втрати по ГВС-у і дозволить виконати ряд інших технічних завдань, щоб наша гаряча вода була, ну, хоча б не такою збитковою, як вона є на сьогоднішній день. А гаряча вода з вашої точки зору, ну, то це буде запитання, це з якої температури вважається? Ну, взагалі гаряча вода, здається, якщо я не помиляюсь, більше 45. 45, да. У нас, в принципі, в місті небагато випадків, де є жалоби, скарги на що неякісна гаряча вода. Там, знаю, що по прибалтійських кварталах, здається, по Таллінському, там взагалі існує технічна проблема, там, щоб в деяких будинках усунути неякісне гаряче водопостачання, необхідно взагалі перекладати мережі. Паралельно вам задам вопрос. Я знаю, що в некоторых домах, ну, большинство людей вже перейшли на, ну, скажімо так, індивідуальний подогрів води.
и они отказались уже от горячего, от горячей воды. Для вас это же напряг, это для вас, я так понимаю, это неудобная вещь. Звичайно, це ми втратили своїх споживачів, але ми втратили своїх споживачів внаслідок нашої недосконалої тарифної політики, але враховуючи те, що тарифи на електроенергію постійно зростають, і скоріше за все, що з квітня місяця тариф на електроенергію знову зросте, то ми ще порахуємо, чи дешевша вода набуде. Ваша вода може бути дешевше, ніж можливо. Ну, принаймні по тому тарифу, який на сьогоднішній день, поки нема нового, так. І плани на будущее, давайте ще кілька слов скажемо, які у вас плани на... Ну, ви вже сказали о тому, що ви будете боротися з 20% недостатків і з должниками. І ще щось із планів хороших, як би, для словичан. Ремонт труби. Ремонт труби, ну, я вважаю, це три основних задачі на даному етапі, тому що в подальшому все буде залежати від того, як буде історія з нашим судом з приводу банкрутства, чи затвердять нам план санації. А ближайше засідання коли буде? Наскільки я знаю, в февралі вже було засідання. Ні, в лютому місяці жодних засідань не було, все було перенесено. І точної дати найближчого засідання з приводу розгляду з плану санації я навіть вам сьогодні не можу сказати. Тобто ми як би підвішені на волоски висі. Хорошо, так, кстати, був один з вопрос словичан. Наступний вопрос. Які суми ожидаються в платіжках за февраль 2021 року? На жаль, в лютому місяці ми бачимо, що також у нас був досить низькі температури, тому платіжки, в принципі, орієнтовно прийдуть такі ж самі, як і за січень, тому що тариф ми не змінили. Все залежить від того, наскільки мешканці самі в себе регулювали, піджимали. Тому від ЖКХ точно не залежить, більше чи менше прийде в платіжках. Встановлюєте ли ви счетчики по гарячій воді? І якщо так, то з якої температури вони починають працювати, ваші счетчики гарячої води? Ну, я так зрозумів, 45, так? Да? Встановлюєте ли ви счетчики індивідуальні? Індивідуальні лічильники на сьогоднішній день у ЖКХ на квартири не встановлює. І лічильник гарячої води взагалі працює по кубатурі, а не по температурі. Ні, ну може гнати же, скажімо, тепленьку, 30 градусів. Тепленьку – це вже, якщо в жителів, споживачів міста є скарги з приводу низької якості температурної води, вони приходять до нас, пишуть заяву, звертаються, ми направляємо спеціальну комісію, яка з повіреними термометрами приходить, заміряє температуру води, і в разі невідповідності якості температури, то вже потім проводиться перерахунок. А ви плануєте зараз поставити счетчики на дома просто, да? Є в планах, оскільки вийшов закон у нас про комерційний облік теплопостачання та водопостачання, і згідно цього закону ми були зобов'язані навіть до травня 2018 року встановити всі лічильники гарячої води на багатоквартирні житлові будинки. В зв'язку з початком епідемії COVID цей пункт декілька разів перенесений, але нас ніхто від цього не звільняє, і це все-таки дозволить нам виявити нашу ситуацію з втратами. Оскільки для всіх відомо, що не всі вчасно передають показання, хтось помилився, хтось просто не передав і те інше. А тоді на кого ляжуть тут втрати, ось ці 20%? На вас? Так. Вам, по ідеї, не вигідно, як би, поки ставити счетчики так? Економічно невигідно, але тільки встановлення лічильників покаже нам реальну ситуацію, і ми тоді тільки зможемо прийняти остаточні заходи з приводу зменшення наших. Так, це будуть наші збитки, оскільки ми побачимо, але нас на це ще підштовхує той факт, що водоканал також встановив лічильники на гарячу воду. Тобто ми водоканалу на даному етапі ще не купуємо, але можливий такий варіант, що будемо купувати воду для ГВП, а це точно не на нашу користь, а от встановлення лічильників на будинки і перехід, щоб цей лічильник був комерційним, дозволить нам значно зменшити свої збитки. Вот, насколько я знаю, на сессии рассматривался один из вопросов о том, что МЖКХ в летнее время невыгодно подавать горячую воду, потому что не так много потребителей, и фактически она полностью возвращается к вам. Это действительно так?
Так, насправді гаряча вода влітку, вона є дуже збитковою, споживачів все менше, да й в літній період вона взагалі. Вона була збитковою всі роки в літній період, досить високі втрати. Да, і чим більше люди покупали бойлер, тим вона була більш убиточною, виходить. Так, да. Тому ми надали розрахунок до міської ради, там було рішення виконавчого комітету, згідно якого була пропозиція покрити збитки по постачанню гарячої води в ці місяці. Цей розрахунок був поданий, винесений на розгляд сесії, створили тимчасову комісію. Зараз ми з тимчасовою комісією вже почали співпрацювати. Так, надійшов до нас офіційний лист з пакетом документів, які ще необхідно додатково до них направити в короткі строки для розгляду даного питання. Там просто рішається, наскільки економічно ви, ну, як би, утвердили ці тарифи, наскільки економічно вони обґрунтовані, я так розумію, да? Ну, там потратили ви около 7 мільйонів, там річ іде, по-моєму, такої суми. Там немає економічно обґрунтованих тарифів, там чітке повернення наших втрат по трьом статтям – по електроенергії, по воді і по газу. В принципе, у меня больше нет вопросов, дорогие слушатели. Вы как-то в меньшей степени интересуетесь, наверное, жизнью у ЖКХ, а может быть, понимаете, что там только-только сменился руководитель, и как бы новому руководителю задавать вопросы пока, наверное, еще рано. Вообще, я задам один вопрос. Вы когда соглашались идти на директора ЖКХ, вы понимали, ну, насколько это тяжелая, сложная, ну, как бы, может быть, даже неблагодарная работа? Сейчас вы это оценили, вы поняли? Или уже все, вот уже вы надели на себя это ярмо и уверенно понесете его дальше? Так, звичайно, я розумів, яку відповідальність я буду нести після підписання даного контракту. Але ні для кого не секрет, я раніше працював в комунальному підприємстві ЖКХ, перед тим, як піти до теплових мереж. Тому з роботою підприємства в цілому я ознайомлений. Зараз вже більш детально входжу в дану складну ситуацію. Але я звик до комунального господарства, воно мені близьке по духу, і я готовий надалі працювати. Дякую. Спасибо большое вам. Итак, с нами был Андрей Владимирович Поздняк, директор УЖКХ. Благодарим его за это интервью. Короткое. Ну, будем надеяться, что когда он, ну, уже проработает год, или хотя бы полгода, то давайте даже так, подведем итоги зимнего сезона, потому что этот зимний сезон как раз как бы приходится на его, ну, на его работу. И тогда уже поговорим более подробно. И на ваши вопросы он тоже ответит. Спасибо большое. Дякую вам. Дякую. Спасибо за внимание. Слушаем. До побачення.